Доброго здоров'ячко. Сьогодні ми поговоримо, як щоб краще відівався жовч, бо тому що від нього багато що залежить. Він багато і функцій виконує. Перше, що це є антисептик. Все, що попадає, а жовч його, як луга дуже сильна, вона його бере і нейтралізує. І оці всі личинки, то це нормально. І грибкові, і бактеріальні, все, що залишкове туди попало із слиною, і проковтнуто, і в шлунок, і потім цей комок попадає в 12-персну кишку, а там якраз тут, як тут, оцей жовч відділяється. Але щоб він краще відділявся, то я зразу хочу вам сказати, для цього треба деякі смаки міняти, тому що на солодкий він не так відділяється, а от на гіркоту відділяється супер. І тому треба перейти на травки, які є ромашка, там корінь кульбаби, материнка, можна сказати, безсмертник, ну, гірка полинь. Тобто є такі в нас багато трав, і бажано перейти на них, і тоді оця гіркота, і вона, і оці рецептори гіркоти, вони подавлюють рецептори солодкого, і менше хочеться солодкого, і тоді ясно, що ви можете поміняти і стати кращими. Тому що гіркота, коли буде, ну, скажете, гірке життя. Та ні, гірке – це луга, гірке – це є жовч, а жовч тоді краще відділяється, тому що якщо він застоїть, то там може бути і камінчики відділяються, а потім ще і його вирізають. То сьогодні я говорю для тих, кого ще не вирізали жовчний міхур, і в ньому виробляється, і печінка туди скидує оцей жовч, який накопичується в цьому міхурі. Але він виділяється, перше, це від гіркоти, і друге, це коли ви змащуєте салати або каші олією. І от коли олійку ви вживаєте, але бажано, щоб вона була не соняшником, не кукурудзою, а все-таки ляналія. Ляна, конопляна, ну такі, але краще ляна, вона така наша доступна. І там є омега-3, 6 і 9, і вона дуже непогана. Емульгація відбувається, жовч розчиняє, і ці жири краще засвоюються. Взагалі жири засвоюються, коли виділяється жовч. А жовч виділяється, коли ми в продуктах харчування, в своєму раціоні, все-таки жири використовуємо. Бо без жирів це будівельний матеріал. Знаєте, всі клітинки зверху містять якраз жирова оболонка. І без холестеріна, який там є, не тільки холестерин, а особи полінасичені жирні кислоти, оце обов'язково там повинні бути. Тому я вважаю, що жирні, що насичені, що не насичені жирні кислоти, вони нам потрібні як будівельні, але в міру. Але олію, я все-таки що вам знову говорю, перейдіть із соняшникової олії, бо це наша традиційна була і все на ньому робиться, але він дає запальний процес, бо там омега-6 багато, а нам треба омега-3, а не так омега-6. І тому я рекомендую перейти на цю олію. І краще буде відділятися жовч. А жовч, крім того, ще що коли відділяється, бо розумієте, у нас накопичуються ще токсини. А ці токсини накопичуються в печінці. А печінка ці токсини виводить через жовч. І якщо жовч краще відділяється, тоді і токсини виділяються, і вони тоді виходять назовні. А змазка ще яка хороша, коли ви жовч виділяється, кишковик гарно протирається цей жовч, і туди є перистальтика, нема запорів. А проблема з запорами теж в нас велика є. І тому я рекомендую не забувати, перед тим, як сісти трапезничати зранку, або в обід, або ввечером, за півгодинки, за 20 хвилин випити гіркий чай, настоянка чаю з ромашки, що хочете, який гіркий є, або жовтий, ото і той і випивайте. І він піде вам на славу. Саме головне, що запрацює. А крім того, ви розумієте, 30% токсинів виходять через жовч, які накопичуються в печінці. Так само, а імунітет як гарно починає спрацьовувати. Тому що, дивіться, всі, хто перехворів, наприклад, умовно говорю, цим коронавірусом, то, вірусну, яка інфекційна, то виділяються антитіла. І ясно, що в нас є в печінці такі сидячі макрофаги, які просто антитіло з'їдає антиген, а от макрофаг з'їдає оцей антитіло. І коли з'їдає оце антитіло, яке знищив, можна сказати, вірус, коронавірус, давайте візьмемо за уваги,
то куди йому діватися, і як йому обновлятися. І от коли оці токсини виходять, коли жовч гарно виділяється із нашого організму, а він виділяється, коли багато гіркоти в наших продуктах харчування є, або коли багато жирів є, олії особливо, то я вам скажу сказати, і макрофаги краще себе почувають, і імунітет вищий, і тоді ніяка зараза до нас не заходить. Тому рекомендую, не забувайте в салати додавати олії, в каші додавати олії, перед тим, як снідати, обідати і вечеряти, обов'язково випити чашечку чаю, але трав'яного і гіркого. І хочу сказати, гіркота, оце коли нам кажуть совєта любов, і гірко що то кажуть, гірко не просто кажуть. Я хочу ще раз сказати, гірко повинно бути чай гіркий для того, щоб жовч виділився і щоб нас печінка краще працювала, і тоді у нас імунітет буде на висоті. І тоді нам ніякий не страшний вірус.